Олександра Левшук та Іванна Царук – рівненські юніверсниці, яким нещодавно вдалося провести золоту та срібну медалі з чемпіонату України з подолання перешкод. Які суперники були на змаганнях та яким чином вдалося здобути золото, розповідає Олександра Левшук. Були різні висоти, починаючи з 50 см, закінчуючи 150 см. Були вершники з абсолютно різних областей, міст України. Їх було досить багато, навіть не назву точну кількість, але думаю, що людей 200 було учасників. Абсолютно всі дуже сильні, абсолютно всі підготовлені. Конкуренція дуже-дуже на висоті. Є з ким змагатись, насправді. Щодо себе можу сказати, що маршрут, в якому я виграла, в ньому брало участь 12 учасників, лише двоє змогли проїхати його чисто, без штрафних очок, в час, і за рахунок цього якби вийшла на перше місце, бо приїхала чисто і без штрафних очок. Ще одна юна вершниця Іванна Царук теж повернулася до Рівного не з порожніми руками, а привезла з собою срібну медаль. Я здобула друге місце у висоті 90 см. Змагалася з не тільки з дітьми, але й з аматорами, з різними людьми, тобто в відкритому класі. На цих змаганнях ми показуємо підготовку команди, проявляється допомога. Треба, щоб кожен допомагав один одному. Самому справитись важко, посідлатись. Там від'їздити, це все дуже важко. Будь-які змагання – це підсумок умінь і навичок, які набуваються щодня. Отож, як проходить звичайний тренувальний день вершника, розповіла нам учасниця чемпіонату. Тренування відбувається 6 разів в тиждень, окрім понеділка. Кожного дня у нас певний план, тобто є звичайні тренування, коли ми просто їздимо конників, аби підтримувати їх в формі, є тренування прижкові, коли в нас гімнастика для того, щоб тренувати коней, їхні м'язи і так далі. Також є тренування маршрути прижкові, тобто створюється щось схоже на змагання, на атмосферу змагань. Ми стрибаємо по повноцінні маршрути певної висоти і отак тренуємо коників. За словами дівчат, у школі підтримують та поділяють захоплення юних вершниць. Адже поєднувати навчання та верхову їзду досить непросто. Проте завдяки підтримці близьких та рідних знаходять у собі сили на тренування. Всі радіють успіхам, з досягненням, вітають, постійно бажають успіху, підтримують. Бачать, що ми на змаганнях, теж пишуть, що все було добре, все вийшло. Тому абсолютно величезна підтримка від вчителів, учнів, від директора школи. Олександра та Іванна планують займатися кінним спортом і надалі, адже для них це не просто захоплення, а щоденна праця, яка вчить у житті неабиякої стійкості та витривалості. Особисто для мене кінний спорт мене викликає задоволення. Я з тренування виїжджаю з усмішкою на обличчі. Звичайно, є такі моменти, коли щось не виходить, але це все показує, що треба готуватись більше, більше займатись і вдосконалювати. Кінний спорт вчить насамперед знаходити спільну мову з людьми і з конями, вчить відповідальності, тренує характер, стержень внутрішній і закаляє нас до майбутніх, можливо, якихось перепон в житті, а ми вже вчимося через них перепригувати чи перестрибувати.